Блискавка є небезпечним природним явищем, адже ніколи не можна передбачити, коли і куди вона влучить. Коли спалахують блискавки, не можна ховатися під високі дерева, особливо поодинокі. Найбільш небезпечними з них є дуб і тополя. Рідко блискавка влучає у вербу і клен. А найменш вірогідна її атака на кущі та невисокі зарослі. Не можна купатися під час грози, але якщо така погода застала вас під час купання, то добиратися до берега треба повільно, без паніки, не розмахуючи руками. У горах уникайте виступів і підвищень небезпечно перебувати біля металевих предметів та носити їх із собою. Якщо ви знаходитеся у приміщенні під час блискавок, бажано вимкнути електричні прилади з розеток. Якщо вкрай треба скористатися телефоном, робіться швидко, одразу ж після чергового грозового розряду. Якщо вас двоє, троє чи більше, не скупчуйтеся в укритті разом, ховайтеся поодинці, бо розряд перебігає через контакт людських тіл. У сховищі ноги тримайте вкупі, щоб звузити площу можливого ураження розрядом. Якщо ви знаходитеся на відкритому місці і раптом відчуваєте, що волосся піднімається, по шкірі легке поколювання, чуєте звук вібрації від предметів, це означає, що блискавка зараз вдарить. Такі відчуття виникають за 3-4 секунди до удару блискавки. Негайно нагніться вперед, поклавши руки на коліна, тільки не на землю. Ноги тримайте разом, п'яти притиснуті одна до одної. Бо інакше розряд пройде через тіло і ні в якому разі від блискавки не тікайте, бо тоді будете наражати себе на небезпеку.